7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських оборонців поранило минулої доби на Донбасі. Російські військовики 10 разів порушили режим припинення вогню. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18 годину. Окупанти стріляли з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї по Опитному, Зайцевому, Мар'їнці, Красногорівці, Невельському, Славному, Північному та Чермалику. Напруженою залишається ситуація і в районі Попасної. Напередодні там побував наш Руслан Смещук. Попаснянський напрямок – це Луганська область. І от зараз тут погода дошкуляє навіть більше, ніж супротивник. Адже одночасно тут і дощ, і ожеледиця, і туман, і рідка багнюка. Тому до деяких позицій добратися можна лише пішки. Колесна техніка просто не проходить. Вже на підході до позиції нас зустрічають звуки чергового обстрілу. На опорному пункті показують свіжі вирви та залишки комбінованих боєприпасів, якими закидають ці позиції. Ну ось це виходить. Братський народ присилає нам такі подарунки. Це виходить реактивний двигатель від РПГ. Накручується міна 82. Там ставиться копійка, щоб він летів далі. І от прилітають по нам такі. Схоже, що чергова така ротація відбулася нещодавно. Адже в останні дні супротивник, що називається, б'є по українських позиціях з усіх стволів та різноманітних заборонених калібрів. Був обстріляний пост, дали вогонь у відповідь, затихли. Була чутна техніку і була стрільба з ЗУшки. Це? Зенітна установка. Ну, ми її трохи притушили. Були обстріляні сусідні пости так само забороненими 82-ми і 120-ми мінами. Ну, кладуть, зранку починають і до вечора. Іноді під прикриттям туману намагаються підійти ближче ворожі диверсійні групи. Один раз підійшли на 200, на метрів 300, але все закінчилось благополучно. Дали своєчасну відповідь. Так вони і драпанули. Ще дуже дошкуляють холод та сирість. Тут допомагає теплий одяг та спеціальне взуття. А ще рятує старий, перевірений український засіб. За таких умов найкраще борщ. Теплий, дуже смачний і стає зразу тепліше, як його з'їдаєш. А ось і черговий казан. Старанно готується військовим кухарем. Зі свинячими реберцями та м'ясом курки – саме те, що треба. Український борщ з квасолею, з часничком. З-під Попасної Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей, телеканал «Інтер». Євросоюз переказав Україні перший транш півмільярда євро в рамках нової програми макрофінансової допомоги. Про це у своєму твіттері повідомив віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Чиновник підкреслив, що ЄС продовжує активну діяльність в Україні та підтримку її народу. Нагадаю, разом із новим траншем допомога, виділена Євросоюзом Україні з 2014 року, зросте до 3 мільярдів 300 мільйонів євро. Це найбільша сума, надана Європейським Союзом країні, яка не є його членом. Нижня палата Конгресу США ухвалила резолюцію, в якій засуджує будівництво газопроводу «Північний потік-2». Про це повідомляє Bloomberg. Конгресмени закликали уряди європейських країн відмовитися від нього, а президента США Дональда Трампа запровадити додаткові санкції проти Росії. У документі йдеться про те, що цей газогін є радикальним кроком назад для європейської енергетичної безпеки та інтересів Сполучених Штатів. Нагадаю, «Північний потік-2» – це газопровід між Росією та Німеччиною, який прокладають у Балтійській акваторії в обхід України. Єдиний акціонер компанії – це російський «Газпром». Колишнього голову Державної фіскальної служби України Романа Насірова поновили на посаді. Таке рішення напередодні ухвалив Окружний адміністративний суд Києва і наказав виплатити йому 184 тисячі гривень компенсації. Однак повернутися до роботи Насіров поки що не зможе. Для цього потрібне відповідне розпорядження уряду. Торік у березні посадовцеві обрали запобіжний захід – 60 діб арешту. Пізніше його дружина внесла 100 мільйонів гривень застави. Насірова звинувачують у зловживанні службовим становищем. Черговий транспортний колапс на кордоні. Цього разу скупчення фур. Великогабаритний транспорт з усієї країни рушив до Європи через українсько-словацький кордон. Далекобійники звинувачують митників у непрофесійності, а ті переконують, що працюють у звичному режимі. У ситуації розбиралася Мар'яна Мартин.
Далекобійник Іван прибув до Ужгорода зі Львова ще у четвер. До пункту призначення Словецького Пряшева йому залишилось проїхати якихось 100 кілометрів. Однак чоловік і приблизно не може сказати, коли буде на місці. А везу металоконструкції. От мені їхати тут до Словака 2 години, до Вегрузки, а я стою 5,5 суток. 5,5 сюди і 4 назад. І маєте. По 4-5 днів у черзі інші вантажівки. Шофери змушені ночувати у своїх автівках. Тут же і харчуються. Думаєте, що доведеться аж до п'ятого? Звісно, так. Як наші таможники не працюють нічого. Поки чай поп'ють, поки кофе поп'ють. Полудники, обіди і все, і зміна закінчилася. То ви бачите, так добре затарилися. Теж ж їсти треба щось. Тут живемо тут. Черги на пункті пропуску розтяглися більше ніж на 6 кілометрів. Тут кілька сотень фур. Митники, прикордонники зі свого боку наголошують, йдеться не про черги, а про скупчення вантажівок. І така ситуація склалася не через добру чи погану роботу стражів кордону. Пункт пропуску працює у штатному режимі, ніяких ускладнень або оформлень не спостерігаємо. Багато охочих потрапити до Європи саме через Україну словацький кордон, оскільки квоти, виділені Україні на в'їзд до Польщі, вичерпано. Рушили через Словаччину і далекобійники з Росії, Білорусі та Туреччини, бо відповідні квоти витратили і ці країни. Тут ні туалету, ні умивальника, нічого немає. Я вперше їду сюди, бо зараз немає дозволів їхати через Угорщину. Щойно дозволи з'являться, буду їздити як завжди. В Укртрансбезпеці Закарпаття кажуть, ситуацію до кінця року навряд чи вдасться вирішити. Є домовленість, деяка кількість дозволів видається, змінюється країна. Тобто вже було видали цю кількість, після цього була ще додаткова надана кількість, і всі ці дозволи вже використані. І до кінця року їх вже не буде? Ну, це залежить від того, чи буде засідання міжурядової знішної комісії. Тож якщо додаткових квот не буде, водіям, вочевидь, доведеться запастися терпінням. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Теракт у французькому Страсбурзі. Біля різдвяного ярмарку чоловік відкрив вогонь по перехожих. 3 людини загинули, 12 ушпиталили. Поранили і самого стрільця. Утім, йому вдалося втекти. Поліція оточила район інциденту, розшукує зловмисника. Під підозрою 29-річний уродженець міста Шаріф. Напередодні вранці його планували заарештувати за підозрою причетності до вбивства. Проте чоловіка не виявилося вдома. За даними каналу BFM TV, підозрюваний пов'язаний з радикальними ісламістами. Після теракту по всій країні посилюють антитерористичні заходи. Загалом на пошуки стрільця мобілізували 350 людей. 100 поліцейських, 2 гелікоптери, антитерористичну спецслужбу «Рейд» і антитерористичні війська «Сентінель». Усі об'єкти, які були оточені через нещодавні події, знову відкриті. Із родичами загиблих працюють команди психологічної підтримки. Школи, ліцеї та коледжі Страсбурга сьогодні працюватимуть у звичному режимі. Утім, батьки можуть залишити дітей вдома на власний розсуд. Місто перебуває під посиленою охороною. І 5 загиблих внаслідок стрілянини в Бразилії. 4 зазнали поранень. Невідомий увірвався до кафедрального собору у місті Кампінас просто під час служби. І почав цілити по парафіянах. Потім застрелився сам. Особи і мотиви нападника з'ясовує поліція. Спорт як мистецтво. У Празі відкрили виставку, де пропонують відвідувачам виконувати фізичні вправи, щоб краще зрозуміти міжнародні проблеми. Зокрема, можна погамселити боксерську грушу із зображенням Путіна чи північнокорейського диктатора Кім Чен Іна, або ж побігати на велодоріжці і уявити себе учасником бостонського марафону, під час якого 2013 року стався теракт. Організатори виставки кажуть, хотіли, щоб відвідувачі порівняли власні страждання у спортзалі з реальними проблемами людей у всьому світі. Наразі це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.